Сьогодні український бізнес працює в умовах низки обмежень, спричинених російською агресією. Йдеться про валютні обмеження НБУ на міжнародні платежі, обмежений доступ до глобальних платіжних сервісів на кшталт Stripe і PayPal, а також підвищені ризики для іноземних клієнтів щодо виконання контрактів через воєнні дії. У результаті дедалі більше українських підприємців розглядають відкриття компаній в іноземній юрисдикції як практичне рішення для розвитку та масштабування їхнього бізнесу. Вибір країни для реєстрації компанії за кордоном – це рішення, яке можна ухвалити буквально за один день, але наслідки цього рішення можуть супроводжувати вас роками. Якщо ж підійти до цього питання стратегічно, ви отримаєте не просто компанію, а інструмент для зростання бізнесу. Сьогодні говоримо про те, як правильно почати масштабувати бізнес за кордоном, щоб через рік не довелося переробляти все спочатку. Вітаю вас на каналі WooBorders, де ми говоримо про бізнес та маркетинг. Погнали! Чому вибір країни – це стратегія, а не формальність? Досить часто ми бачимо одну і ту саму ситуацію. Підприємець відкриває компанію там, де дешевше, швидше, або тому, що так зробив знайомий. Вже через рік стикається з проблемами. Банк відмовляє у відкритті рахунку, платіжна система не підключається, податкове навантаження виявляється зовсім не таким, як очікувалося на початку, або структура просто не підходить для масштабування. Саме тому вибір країни – це не технічна формальність і не питання вартості реєстрації, це стратегічне рішення, що впливає практично на всі бізнес-процеси. Від того, де зареєстрована компанія, залежить, скільки податків сплачуватиме сам бізнес, з якими банками та платіжними системами ви зможете працювати, чи буде зручно виходити на потрібні вам ринки, наскільки просто буде залучати інвесторів, чи зможе структура масштабуватися разом із бізнесом, і навіть які особисті податкові наслідки матиме власник. Тому підхід «спочатку відкриємо компанію, а потім розберемося» у міжнародному бізнесі зазвичай обходиться найдорожче. Визначаємо мету відкриття компанії. Перше питання, яке ми ставимо своїм клієнтам, звучить дуже просто. Для чого вам потрібна компанія за кордоном? На практиці саме відповідь на це питання визначає майже все. Для когось основна мета – продавати послуги клієнтам в США чи Європі. Для інших – диверсифікувати ризики та не залежати від однієї країни. Хтось планує релокацію команди або переїзд власника бізнесу, а хтось уже думає про залучення інвестицій або захист інтелектуальної власності. Найчастіше ми бачимо такі цілі. Це вихід на міжнародні ринки, диверсифікація бізнес-ризиків, оптимізація та планування податкового навантаження, захист бренду, програмного забезпечення чи інших об'єктів інтелектуальної власності, релокація бізнесу або власників, підготовка компаній до залучення інвесторів або отримання ліцензій. І дуже часто під час визначення цілі коло можливих юрисдикцій різко звужується. Замість десятків варіантів залишається лише одна-дві країни, які справді відповідають потребам конкретного бізнесу. Саме тому починати потрібно не з питання, де дешевше відкрити компанію, а з питання, яких бізнес-цілей ми хочемо досягти. Починаємо з бази – структура бізнесу і план. Після того, як ми зрозуміли бізнес-мету, переходимо до наступного етапу – розбираємо саму бізнес-модель. Тому що одна і та сама країна може бути ідеальним рішенням для одного підприємця або абсолютно не підходити іншому, навіть якщо вони працюють в одній і тій самій сфері. Перед тим, як рекомендувати якусь певну юрисдикцію, ми завжди розбираємо базову інформацію про майбутній бізнес. Наприклад, скільки буде власників компанії, чи є між ними домовленості щодо часток, у яких країнах власники є податковими резидентами, які плануються обороти в перший рік, який прогноз розвитку на найближчі декілька років. Хто буде працювати з компанією, співробітники, підрядники, постачальники, у яких країнах вони знаходяться. Що саме продає бізнес, фізичний товар, цифровий продукт або послуги, де знаходяться ваші клієнти і чи це B2B чи B2C модель. Чи плануєте ви регулярно виводити дивіденди, чи більша частина прибутку буде залишатися в компанії для подальшого росту. Які фінансові інструменти вже зараз необхідні бізнесу? Класичний банківський рахунок, Stripe, PayPal, Paddle або інші платіжні рішення. Чому це настільки важливо? Тому що без відповіді на ці питання будь-яка рекомендація щодо країни перетворюється на ворожіння. Неможливо сказати, що Естонія підходить всім, або США – найкращий варіант для будь-якого IT-бізнесу.
У міжнародному бізнесі немає універсальних рішень, практично їх не існує. Якщо вам радять країну ще до того, як розібралися у вашому бізнесі, клієнтах, податках і способах приймання платежів, це не стратегія, а просто продаж готового рішення. У міжнародному бізнесі спочатку потрібно зрозуміти бізнес-модель, а вже потім обирати країну для реєстрації компанії. Приклади логіки вибору країни. Коли ми вже розуміємо бізнес-модель, можна переходити до вибору країни. Якщо ви надаєте фізичні послуги в конкретній країні, часто логічно використовувати саме ту країну для реєстрації бізнесу. Наприклад, якщо у вас виробництво, логістика, офлайн-сервіс або є локальна команда. Якщо ви продаєте товари в ЄС, компанію можна відкривати в одній з європейських країн. Але одразу потрібно враховувати вимоги по VAT, склади, логістику та правила продажу між країнами. Якщо ви продаєте електронні послуги, SaaS, IT або діджитал рішення, варіантів значно більше. Компанію можна відкрити не лише там, де знаходяться клієнти, а й там, де структура буде зручнішою для податків, банків чи платежів. Окремий приклад – українські мілтех-компанії. Дуже часто виробництво та R&D залишаються в Україні, а окрема іноземна компанія використовується для роботи з міжнародними партнерами, контрактами, інвестиціями та для виходу на нові ринки. І тут вибір юрисдикції залежить не лише від податків, а й від вимог партнерів, інвесторів та специфіки самої оборонної галузі. Тому географія клієнтів не завжди збігається з географією реєстрації бізнесу. Головне не просто де саме буде продаватися товар, а як уся структура працюватиме на практиці. До речі, вибір країни також впливає і на маркетинг, репутація юрисдикції, локальна присутність компанії, можливість працювати з певними рекламними інструментами та навіть рівень довіри клієнтів можуть безпосередньо впливати на продажі. Але це вже тема для окремого відео про міжнародний маркетинг. Податки, на що дивитись насправді. Коли ми говоримо про податки, важливо не шукати країну з найнижчою ставкою оподаткування. У міжнародному бізнесі значно важливіше зрозуміти, як працюватиме вся податкова модель саме у вашому випадку. Адже одна і та сама юрисдикція може бути ефективною для одного бізнесу і створювати зайві витрати для іншого. Тому потрібно аналізувати всю податкову модель комплексно. Який податок сплачує компанія? Класичний податок на прибуток чи податок на розподілений прибуток, як, наприклад, в Естонії? Чи виникає ПДВ або Sales Tax? І коли саме потрібно реєструватися платником такого податку? Які податки сплачуються при виплаті дивідендів власникам? Чи існує конвенція про уникнення подвійного оподаткування між країною-компанією та країною податкового резидентства власника? Які ще можуть виникати податки, державні збори або щорічні платежі? І тут дуже важливо враховувати специфіку саме вашого бізнесу. Наприклад, у Польщі для компаній з річним оборотом до 2 мільйонів євро ставка СІТ корпоративного податку на прибуток може становити 9% замість стандартних 19%. В Естонії компанія не сплачує корпоративний податок, поки прибуток залишається в самій компанії та реінвестується в розвиток бізнесу. Саме тому питання не в тому, де податки нижчі, питання в тому, яка податкова модель найкраще відповідає вашій бізнес-моделі, планам масштабування та способу виведення прибутку з компанії. Адміністрування, банки і сервіси. Проте навіть ідеальна податкова модель не спрацює, якщо компанія не може нормально вести операційну діяльність. Наприклад, якщо неможливо відкрити банківський рахунок, не працює потрібний Stripe чи PayPal, або витрати часу та коштів на адміністрування компанії перекреслюють усю податкову вигоду. Саме тому під час вибору країни варто оцінювати не лише податки, а й операційну сторону бізнесу. Зокрема, важливо перевірити, чи можна відкрити корпоративний рахунок і пройти весь комплаєнс, чи доступні Stripe, PayPal, Wise, Paddle або інші необхідні інструменти. Чи можна керувати компанією віддалено? Якщо можна, то які щорічні витрати компанія вимагатиме? Бухгалтерія, звітність, аудит, юридична адреса, місцевий директор тощо. Дуже часто саме ці практичні питання стають вирішальними під час вибору країни. 5 країн, які найчастіше обирають підприємці. Коротко розглянемо юрисдикції, з якими найбільше люблять працювати українські та міжнародні підприємці. Естонія. Податок сплачується лише під час розподілу прибутку, зручне дистанційне адміністрування та цифрові державні сервіси. Польща.
пільгова ставка СІД для малого бізнесу, розвинена банківська система та велика внутрішня економіка. США – один із найбільших ринків світу, сильна стартап-екосистема та широкі можливості для залучення інвестицій. Кіпр – одна з найнижчих ставок корпоративного податку в ЄС та сприятливий режим оподаткування дивідендів для нерезидентів. Гонконг – територіальний принцип оподаткування та зручний інструмент для роботи з азійськими ринками. Водночас важливо пам'ятати, що жодна з цих країн не є універсальним рішенням для всіх бізнесів. Якщо ви хочете детально ознайомитися з податковими ставками, вимогами та особливостями ведення бізнесу в різних країнах, відскануйте QR-код у лівому куті нашого екрану та завантажте наш безкоштовний гайд. Отже, універсальної країни для бізнесу, на жаль, не існує. Якщо вам пропонують одну й ту саму юрисдикцію і незалежно від того, чим займається ваш бізнес, де знаходяться ваші клієнти та які у вас плани розвитку, варто поставити собі питання, чи допомагають вам побудувати бізнес, чи просто продають готові рішення. В міжнародному бізнесі працює інший підхід. Спочатку стратегія, потім структура і лише після цього вибір країни. Якщо ви хочете побудувати міжнародну структуру, яка працюватиме не лише сьогодні, а й через декілька років, команда WooBorder допоможе проаналізувати вашу ситуацію та підібрати рішення саме під ваш бізнес. Посилання на консультацію та інші контакти ми залишаємо під цим відео. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!